за кого ми молилися у цю Троїцьку суботу, Батьківську суботу. Ми повинні, браті і сестри, розуміти, що найперше ми повинні молитися за своїх батьків, за своїх рідних, кровних родичів і за всіх наших близьких і рідних друзів, і за всіх наших парафіян, які спочили, будучи парафіянами нашого храму, і за всіх людей, яких ми сьогодні поминали. Хай Господь вислухає нашу молитву і полегшить їх стан, їх душ, і оселить їх у місці світлім, у місці квітучим, там, де перебувають всі праведники. Ця молитва потрібна всім, хто відійшов від нас, вона потрібна і нам. Бо коли ми возносимо щиро слова молитви і молимо за наших рідних, то Господь заспокоює нашу душу і душі тих, хто відійшов від нас. А ви знаєте, що у Бога всі живі, у Бога немає мертвих. Тому ми і молимося, збираємося у храмі. І особливо у ці дві великі суботи, Вселенські суботи, особливо субота перед Тройцею, коли завтра ми будемо з вами святкувати велике свято П'ятидесятниці або Святої Тройці. Тому хай Господь перебуває в ваших серцях, і молитва наша буде приємна і дасть плід для всіх, хто спочив у Бозі. Хочу нагадати,